на статті 92, пункт 4. Вони так і написано, Конституційний суд по цій статті відмінив, що застосуванням мов займається виключно тільки один парламент, но не Кабінет міністрів. І з цієї точки зору, уже після того, як прийнята була Конституція України, наша Донецька обласна рада тричі, один раз в 97-му році, один раз в 2004-му році і третій раз в 2006-му році приймала про державність російської мови. Це повне порушення якраз цієї Конституції статті 92. Але ви казали про контролювати. Хорошо. Виходять учителя на Кирині і говорять на русском. Це можна проконтролювати і наказати? Ми з Євгенією Миколаївною Ратніковою, Всеукраїнський комітет оборони прав людини, подали в суд на обласну раду і виграла суд 26 січня 2000... Це процедурні моменти, да? А ні, це антиконституційні хорошо, моменти. Хорошо, я з вами согласен. Так. Окей, є закон і він нарушається. І все. Є процедурні моменти, але у мене другий вопрос. Виходять учителя на перемену, уходять діти на перемену, починають говорити не на українському, а на русском. Это, как это можна отследить? Язикову это можна поліцію, поменять? Значить, як це було в інших республіках, відмінили. Ну, опять же, по процедурним моментом, да? Ні, не по процедурним, по конституційним. Ну, по чому конституційним, так, да, я согласен, да. Согласен. Хорошо, це буде більш коректно. З моєї точки зору, звичайно, щоб вивчити, наприклад, англійську мову, треба дитину окунути в ту атмосферу, конечно, правильно? І тоді найкраще. Ну, не виходить так, не розуміють цього. А може їздити просто дійсно нашим дітям в Западну Україну, ви дітям знаєте, Западної України? Якраз... Тому що, коли часто да. Визникають, да. Ще політика ж нам додала багато, знаєте, вот, до сих пор не правдивих історії, коли люди приїжджають перший раз в наш регіон, чи от з ними сталкиваєшся, то, звісно, ну, вони лякаються трошки. Лякаються. Так. Лякаються. Ви знаєте, я вони якраз... Вони не приїжджають сюди. Я якраз через просвіту, ми з 89-го року, кожний рік посилали до 4 тисяч школярів на Галичину, для того, щоб вони вивчили на різдвяні канікули, для того, щоб вони вивчили ті традиції. Звісно, це ж інтересно. І ви знаєте, вони там буквально на другий день вже колядували в тих вертепах, и так далее. Так это замечательно. Да. Так что... Я помню этот момент, да. Марья Васильевна, да. Даже мой сосед туда ездил. Но мой сосед приехал и говорит, а меня там окрестили. Как, Гера, почему тебя окрестили? А потому что мне сказали, если я не крещенный, меня не возьмут в церковь. Ну, правильно. Это Марья Васильевна, это насилие, это просто безобразие. Я не он знаю, не успел почему. Сообразить его окрестить. Да? Ну, он маленький. Я вообще, да. Ну, какой он маленький? Это 12 лет парню было, это уже не такой маленький. Это вообще произвол чистой воды, потому что свобода совести, ее никто еще не отменял. Это раз, во-первых. Во-вторых, вы возили только в одном направлении. А чего вы сюда не привезли ни одного ребенка? Мы привозили. Кого ви привозили? То ви що? У нас, ну, як правило, це літом і на Азовське море. І віддихати на Азовському морі. Так, так. Марія Васильівна, отак от як ми устраювали територію дружби, возили сюди, відсюди возили, от це спілкування. А так, як ви возите, возили туди, щоб дітям розказали, а тут приїжджають вони совершенно по другому поводу, поотдихати на морі. Ні, вони в сім'ях живуть, точно так же, в школах, в сім'ях Новоазовського району, ну чому? Поотдихати. А наші діти теж там відпочивають. Там на 5 днів програма. Вони їздять в Карпати, вони їздять, ну, один день там в церкву, один день вони фестиваль вертепів дивляться. Вони теж там відпочивають. Там задіяні автобуси, задіяні педагоги, вони під керівництвом педагогів, шкіл це роблять. Та точно так же тут. Просто тут в меншій кількості, відверто кажучи, тому що, ну, як вам сказати, ну, не дуже хочуть наші донеччани в сім'ї тих дітей брати. Ну, це інше питання. Смотрите, дуже цікавий у нас розговор, такий живий, і ми з вами мали сюжет о перспективах українського язика в Донбасі. Ми вже не зможемо успіти показати. У нас є сюжет о дні русского языка, который вели в Донецкой області. Я думав, ви знаєте цю тему, да? Знаємо, бувало у нас, там, чому ж були. Є ще сюжет о території дружби між Донецьком і Москвою, як діти їздять. Це ви теж знаєте продовження цієї теми. Ні, так теми. Ви би території, як вони їдуть до Москви, як вони на Львівщину, на Івано-Франківщину, на конечно, Тернопільщину. Да, це все существует. Це дуже но добре. Я ми вважаю, вже не встигаємо, тому що вопрос дійсно настільки інтересний, я все-таки хочу більше вам дати можливості сказати. Отвечая Наталі Михайловні, яка дзвонила, це був останній дзвінок, да, все-таки в чому страх? От, мабуть, я можу відповісти вам словами Володимира Литвина, який вважає, що русский язык является более конкурентоспособным, чем украинский, и в этом случае введение его вторым государственным языком может вытеснить украинский. Вот это как
как бы есть, наверное, опасность. Есть несколько вопросов, которые пришли по имейлу. Вам я передаю. Смотрите, из Луганской области, из Луганска, Ирина Магрицкая, я вам передам. Запитують, чи забезпечені права україномовних дітей сільських районів Донецької області в освітній галузі, в системі вищої та середньоспеціальної школи. І друге запитання, у Луганську закрили україномовні класи, в яких навчалися 12-14 учнів. І таке інше. Тут є зворотня адреса, ви можете написати листа. І ще до вас звернулися, так, Донецьке обласне товариство імені Олекси Тихого. Який писав, що майже 35 років назад у своїй книзі «Мова. Народ» про проблеми української мови. Є запитання. Ці дуже багато читати. Запитання перше. Як можна, як кожна з учасниць диспуту може це прокоментувати? Що змінилося у нас на Донеччині за 35 років? Мова є про, то, а про те, що... це було написано 35 років по Олексі. Так. Що він написав 35 років тому? Це, я думаю, ви можете прокоментувати. Ми вам дамо адресу цього товариства. Я знаю це товариство. Але є дуже... Там є вдома про мій рідний український Донбас. Так, це, напевно, що про це мається на увазі. Дуже цікаво, де він ставить стан з української мови на той час. Так, так, так. Він практично такий, як сьогодні. Я думаю, що зможете прокоментувати. Але є дуже цікаве запитання до вас. З розпадом СРСР Ізраїль заполонили російськомовні євреї. Негайно з'явилася постанова уряду про заборону спілкуватися в школах російською. Це було в ізраїльських школах. Правильно. Ізраїль є найдемократичнішими сувора правовою державою. Перше покарання для незгодних виключать на 2 тижні. І всі новоприбульці школи, прийняли це як належне. І поза меж Ізраїлю ніхто ніяких утиснень прав людини. Питання, чому нас по-іншому трактують такі ж дії уряду. Також треба відповідь обох сторін. Относительно того, що Ізраїль найдемократичніша країна, мені кажется, можна не коментувати, якщо вспомнити їх взаємоотношення з арабами. С палестинцами. Поэтому давайте это оставим в стороне. Вы знаете, я бы не залишала в стороне, потому что якраз, ну, я бы не стала порівнювати стан української мови з івритом на той час, коли поставала держава Ізраїля. Але буквально іврит знали декілька чоловік. І сьогодні це державна мова в Ізраїлі, і її треба обов'язково знати, щоб займати якісь посади. У нас трошки краща ситуація, але я думаю, що, звичайно, до таких не вдаватися заходів, але це дійсно так, що в Ізраїлі державною мовою є іврит, і більше того, там Тору з дитячого садочку, як це називається? Це молоде государство, яке не так давно, воно питається... Да, согласен. Смотрите, чого я боюсь? Я боюсь... І ви теж чогось боїтеся? Я думала, що тільки... Боюсь. Живой человек, всего боюсь. Смотрите, вот есть две информации. РИА Новости. Севастопольские активисты выбросили учебники истории Украины, потому что тогда, вот это было в это воскресенье. Это не активисты, это шовинисты. Шовинисты. Да, русскоязычные. Они почему-то там что-то там... В учебниках украинской литературы за 8 класс наших детей заставляли учить антироссийские произведения и стишки, где русских называют собаками и так далее. Во Львове готовятся сжигать советские книги. Вот знаете, чего я боюсь? Что когда начинается вместе или как бы свои эмоции люди вымещают на книгах, может, это не совсем правильно. Одни жгут там, другие жгут там. Вам не кажется, что это вот может, ну, это нехорошо? Это во Львове начиналось. Это начиналось на Западной Украине сжигание книг в 90-е годы. Мы помним, и не один раз это было. И я думаю, что... По-моему, это с Гитлера началось, а не во Львове. Не-не-не, ну, то, что касается Украины, да. А потом это, если сделать небольшой экскурс в историю, конечно, это Гитлер. Конечно. И мы помним, чем это закончилось. Сначала сожгли, потом появились концентрационные лагеря, потом десятки миллионов палили уже убитых. Людей. Да. А то, что касается Крыма, так если так прессовать Крым, русский Крым, как прессует его украинская власть на предмет украинизации, я думаю, что они на улице выйдут. Ага. Пане Юрію, з усіх кримських шкіл одна українська гімназія. Це такий прес, там тисячі теж шкіл. Звісно, звісно, прес. І ви знаєте, як пресують Крим? Марія Васильівна, знаєте, що я вам скажу? От ученики, випускники школ в минулому році провели дуже своєобразний референдум.
В прошлом году еще можно было выбрать язык тестирования. Так вот, в Крыму его выбрали 100% русский язык. У нас его выбрали 90%. В Луганской области то же самое. Все опросы показывают языковые предпочтения. Русский язык. Здесь это родной для многих. Для тех, кого он не родной, он является межнациональным языком. И если насиловать человека, то вы меня извините, он еще не к такому прибежит. Но я еще, сейчас я еще закончу, я еще сошлюсь на опыт ЮНЕСКО. Вот вы, конечно, знаете о 21 февраля, это Международный день родного языка, да? Так вот он был посвящен очень интересным событиям. Это в 52 году в городе Даке, в Бангладеш, в нынешнем Бангладеш, вышли студенты, которые требовали государственного статуса бенгальскому языку. И в результате столкновения с полицией погибло 5 человек. Вот украинские националисты, такие как Марья Васильевна, они считают, что это их праздник. Но мы считаем это праздником своим. И если людей вот додавливают, то, знаете, как прозвучало на Северодонецком съезде, не додавите нас до федерации, до восстания, не додавите. Смотрите, буквально одна реплика, Людмила Васильевна, вам. Как раз вот, тем не менее, очень часто именно выпускники крымских, донецких, луганских школ побеждают на всеукраинских олимпиадах по украинскому языку. Совершенно так что, верно. Может, не так все плохо у нас тоже? Не так все погано. Потому что это высокий интеллектуальный уровень. Ведь неоднократно ученые доказывали, что если ребенка насильственно в дошкольном возрасте и в младшем школьном возрасте пересадить в неродную для него языковую среду, у него почти наполовину снижаются интеллектуальные способности. И він перемагає. Нет, и він не перемагає. Вони заканчують русські школи, Марія Васильівна. Ну, учать український язик, як український учать. І тоді вони перемагають. Да, і перемагають. А якщо він в українській школі вчився, то він перемагає. Марія Васильівна, я, наприклад, знаю випускницю, тепер вже випускницю 20-ї школи, яка во всеукраїнській олімпіаді побіділа по українському язику. Так вот, я вам хочу сказать, что, чего я, собственно, говорила о том Международном дне родного языка. Ведь он был учрежден по решению ЮНЕСКО и поддержан Организацией Объединенных Наций. Так вот, генеральный директор ЮНЕСКО, госпожа Бокова, она напоминает нам о том, что родной язык – это язык песен твоей матери, это язык любовных признаний. Это язык, на котором ты думаешь. Это закодированная информация твоих предков, которые передают. И если мне начнут рассказывать, что мои предки, оказывается, были другими, а я вот ощущаю себя так, то ничего из этого хорошего не получится. И будут тогда издавать в макулатуру украинские учебники, и будут выступать, и нас будут сталкивать лбами. А вообще вы прекрасно понимаете, что язык – это средство, и пока мы тут с вами ломаем копья, было развалено великое государство, была разворована вся национальная собственность, теперь у нас появилось много олигархов, а мы с вами ломаем копья по поводу языка. Это извечный принцип «разделяй и властвуй». И я думаю, что если это понимать, то можно согласиться с теми, кто говорит: дайте нам учиться на родном языке, дайте нам пользоваться родным языком, не насилуйте нас. Есть возможность, есть потребность в украинских школах, пожалуйста, вот ровно столько, сколько есть заявлений, пожалуйста, пусть столько классов, школ Алексей, будет. Подключайте. Пожалуйста. Да. Так я ж дивлюся монолог, ну что же сделать? Вы по очереди, да, мы слушаем всех по очереди. Вы знаете, я хочу повернутися до спалення книжок з історії в Криму. Спалювали їх, не сожгли. Их не сожгли, насколько мне известно, на этот момент. Ну так, в интернете написано, и сегодня я за вчерком с нашим головой кримской организации их спалили. Их сложили и сдали в макулатуру. Сложили в ящик и сдали в макулатуру. Можно я договорю? Ну, сложили, сдали в макулатуру и так далее. Значит, фактично у нас истории Украины не было. Були міфи, ми не знали про пакт Ріббентропа-Молотова і інше. І тільки розпочалось
істинна історія України писатись. І де, не де там в підручнику щось, говоримо не про Велику Вітчизняну війну, а про світову війну, яка почалася, як ми тепер вже знаємо, у вересні, 1 вересня 1939 року, а ще раніше, коли був підписаний пакт, поділена Польща і так далі. Тому ті, хто не хоче всього цього, не хоче чути правди, хоча їм даєш розшифровані матеріали СБУ, вони кажуть, ні, треба їх засекретити, ми їх не бачимо, не хочемо, не чути і так далі. Так не можна робити. От у нас міська рада прийняла рішення про фальсифікацію історії. І от недавно у нас була конференція якраз, і дуже добре виступала Тимірова. Історією повинні займатися фахівці. Мовою повинні займатися фахівці. Не депутати міської ради, які ну, різних як, професій, а повинні займатися фахівці. І тоді у нас буде все нормально. Українська мова у нас зараз відроджується. 22%, 24% вже в Донеччині навчаються дітей української мови. Це дуже мало, але вони вже навчаються. Час лікує. Так, час лікує. У кожній школі, у кожному дитячому садочку вивчається українська мова, відміну від того, що були звільнені. Не звільнюється ніхто ні від російської мови, ні від української мови. Мені підказують, що наступний дзвінок теж до вас. Так. Давайте послухаємо. Ну, я якась, добрий вечір. Я дуже популярна. Популярна. Це ваші поклонники. Добрий вечір. Добрий вечір. Ваш вопрос. Да-да. Ну, у мене несколько, пару ремарок і вопрос. Значит, ремарка перша така. Когда говорят о том, что вот Марья Васильевна там, когда про опыты стран, Марья Васильевна сказала о Франции, но Франция не является многонациональным государством, так как вот наша Украина, да, поэтому здесь не совсем верный пример. А у нас все-таки, ну вот если говорить о русском языке, полстраны фактически говорит на русском языке. Поэтому мне кажется, вопрос... Вот он, ну, некорректен. Надо ли вводить второй государственный украинский язык? Конечно, надо, потому вот, что вот еще раз полстраны говорит на украинском языке. Вторая ремарка. Когда говорит Марья Васильевна, ось у Израиля, як би ви не знали івриту, ви б не змогли працювати. Так в Ізраїлі, коли людина приїжджає, їй дають певні субсидії для того, щоб вона ходила на курси по вивченню івриту. Так що Ізраїль піклується про те, щоб люди вивчали цю мову. А в зв'язку з цим у мене питання. От бідкаються, що у нас книжок мало, газет мало, української мови мало. А тоді питання до тих, хто популяризує українську мову. А що вони зробили для того, щоб ця мова розвивалася, щоб були книжки, були газети? У нас же, до речі, нічого не робиться для того, щоб українська мова була справжня. У нас на телебаченні, да? От якщо послухати, у коментаторів, кожен коментатор, фраза така, він дуже гарно виглядає. У мене колись один друг сказав, звідки виглядає, за шафи чи що. У нас кожен ну, політик у нас замість вважає, рахує. От Марія Васильівна, в мене так різануло слух, коли вона сказала такий, з моєї точки зору, суржиковий вираз. Говорю. Ну, мені здається, кажу. Навіть не кажу, як каже наша Юлія Володимирівна. Так от я ще раз кажу. Мені здається, треба захисникам української мови робити конкретні справи по розширенню і популяризації української мови, а не бідкатися і казати, що у нас українська мова там десь дякую вам за запитання. Не діє. Дякую. Ну, якраз питання до мене, то я і це хочу відповісти. Ви знаєте, ви дуже добре підняли питання про фінансування навчання української мови. Тому що у нас 32 вищих навчальних заклади. Українська мова не вивчається, немає жодного, який би працював українською державною мовою. Є єдиний вищий навчальний заклад, це Український національний університет, який для задоволення потреб дітей
зробив паралельні потоки. Тобто, якщо раніше, допустимо, 75 дітей навчалися російською мовою, то вони розділені, по-моєму, 50 російською і 25 українською. Це, звичайно, додаткове фінансування, як ви розумієте. Але ніякого додаткового фінансування Міністерство освіти на це не виділяє. Це правильно вона зауважила, що повинно бути фінансування, тому що тільки один Бог з нічого створив землю і все живе на світі. А насправді треба вкладати сюди кошти. Кошти ці не вкладаються. У нас 5 театрів, наприклад. І у нас академічний, національний, музично-драматичний театр. Зараз, між іншим, ви кажете, нема попиту. Дуже багато українського репертуару і переповнені зали. І теж питання, тому що навчання артистів, вони повинні бути двомовні, тому що є і російські, і українські. Треба взяти фахівців, які би слідкували за тим, щоб була чиста мова. Теж на це не виділяється. І кожний керівник викручується якимось чином сам. Це дуже добре питання. І ще одне я хочу зауважити. Ви знаєте, як її звали? Остання наша дозвонювачка. Ви кажете, що ми повинні, тобто просвіта, Конгрес українських націоналістів, інші молодіжні громадські організації повинні розвивати українську мову самі. Я вважаю, що держава ліквідовувала, нищила українську мову, і держава повинна її відроджувати. Не, це тільки можуть національні меншини об'єднуватися в громадські організації, свої там кухні організовувати, традиції відроджувати. І держава повинна їм допомагати. І ви знаєте, що держава і допомагає їм. Три минути до кінця ефіру. Це самі швидкі півтора часа за все время существования программы «Вопрос власти». Вот, честно говоря, самые быстрые. Так. Вообще, были бы говорили полтора часа, я думаю, чтобы с нами общались. Надо еще раз про нами пообщаться. Смотрите, не поговорили про кино. Не поговорили. Про титры, про телевидение, про книги. Не поговорили. Мы про газеты только говорили, про книги не говорили. Книги, это взагалі, можно сказать, их нуль. А опять же, не показали сюжеты о русофобии, которые вот то, что я хотел подвести, что вот если жгут книги, чем это может заканчиваться, да? А, у нас есть еще опрос, люди сталкивались с 50